Доброго вечора, Ви дивитесь програму Прайм Аналітика. Я її ведучий Руслан Коцаба. Мій гість відомий адвокат та громадський діяч Сергій Войченко. Добрий вечір Замить Розмова про невичерпну і завжди актуальну тему в нашій країні про корупцію і боротьбу з корупцією. Найперший і найголовніший слуга народу, слуга слуг народу, президент Володимир Зеленський закликав українців долучитися до антикорупційного флешмобу і частіше дзвонити в набу. Згадаємо разом його антикорупційний, можливо, навіть патетичний заклик. Якщо від вас вимагають хабар, пропонують відкат чи будь-яку іншу корупційну схему, будь ласка, не мовчіть. Не потрібно писати у соцмережах Все пропало. Ці, такі самі, як ті, Зеленський понаставив своїх рішал. Ні. Ось телефон це гаряча лінія набу. Дзвоніть і повідомляйте. А правоохоронні органи будуть реагувати та карати. Відозвернення у перший же ж день дало відчутний ефект. Телефони набу червоніли від дзвінків. Щоправда, в самому набу нагадали, що дзвонити потрібно тільки з приводу підслідних бюро корупційних злочинів, тобто до яких причетні топ-чиновники або які завдали шкоди інтересам держави, причому на суму понад мільйон гривень. Ось так невимушено українців українці хочуть перетворити на націю стукачів. Риторичне питання, а давайте ми обговоримо. Сергію, на вашу думку, чи дійсно такими методами можна подолати корупцію? Чи може ми повернемося до епохи доносів, коли люди, заради в тому числі, власної вигоди, писали там на сусідів, ми можемо задати десятки мільйонів доносів часів сталінізму? Я думаю, що яким чином можна заставити корупціонерів перестати припинити безкарно красти народні гроші, це той метод. Взагалі, питання дуже цікаве, і треба поговорити спочатку про заклик. Давайте розділимо на багато речей, тому що всі кажуть, що репресії проводив ж належне, він написав десятки мільйонів доносів. Перше, після відеозвернення президента всі українці дізналися, що набу треба розігнати. Запитаємо пересічного громадянина, який зрозумів, що в набу йому дзвонити не потрібно. Йому явно дали зрозуміти, хлопці, нам не до вас, нас цікавлять трошки інші питання. Але які питання, ви не розумієте. Але носки по 500 гривень у нас мають бути. Зарплати по більше ста тисяч гривень у нас мають бути, тому що боротьба з корупцією це що? Це дуже прибуткова, виявляється справа. Якби ця справа не була такою прибутковою, у нас би ніхто з корупцією не боровся. Ніхто не хоче боротися з наркоманами в під'їзді. Ну що з них взяти? Ніхто не хоче боротися з вуличною злочинністю. Ну що таке вулична злочинність? Зато всі хочуть боротися з корупцією. Я вам скажу, що після тої заяви НАБУ а давно вже в суспільстві така думка побутує, що Взагалі, не набу не САП не потрібні. Я вам скажу більше, скільки на них за цей час витратили коштів, ефект ми побачили лише в справі Свинарчуків Гладковських, і то не для українців, а для самих свинарчуків гладковських, тому що ми зрозуміли, що набу не просто не бореться з корупцією, а воно пішло по старому давнішньому методу. Що якщо корупцію не можна перемогти, її треба очолити. І виявляється, це було контрольоване набу спецоперація по виявленню Свинарчуків гладковських Вони просто чекали, поки зміниться президент. Ну, це якщо знаєте, трошки з гумором до цього ставитись. Тепер далі. Друга частина вашого питання не лише е, звернення пана Зеленського, а ще й в Верховній Раді зареєстрований законопроект, про так який отримав другу назву законопроект сексотів або так званих викривачів. корупції. 10% вигоди. 10%. А я вам скажу більше станом на сьогоднішній день, але не більше певної суми. Так, от не більше певної суми це дуже така прибуткова справа. Ви можете заробити майже 12 мільйонів 600 тисяч гривень. Але більше цієї суми не можете заробити. Ну там 12 мільйонів 500 тисяч з копійками. Тобто, здавалось би, дуже цікава справа. Але е, в набу ви не підете, коли ви можете отримати ці кошти, бо набу не хоче вас слухати, коли ви можете отримати ці кошти? Коли рішення суду набуде законної сили? Ну, суди можуть слухатись роками, і роками ці викривачі будуть чекати своїх коштів. Е, пане Сергію, ну давайте в порядку опанування я не мав би права говорити свою точку зору, але в порядку опанування вам виступлю в ролі, так би мовити, адвоката диявола. Скажіть, будь ласка, а яким чином заставити потенціал людей, які хочуть... Почати жити за іншими правилами, а корупція, ви ж розумієте, починається знизу, тобто є ті, що дають, значить, є ті, що беруть. Яким чином тоді безматеріальні зацікавленості? Я розумію, там приклад німців можна навести, де без грошей по суті стукають один на другу, навіть на найближчих сусідів. Але як перехідний етап, ну я так не не вважаю, але чисто може попробувати зрозуміти. Скажімо, мотивацію команди Зеленської, яка хотіла цих 10% матеріальної вигоди з... вбрати в такі, так би мовити, законодавчі шати. Тобто надати їм можливості закону, і щоб його виконували. Поняття простіть. Ну, типу яке в нашій раші. Дивіться, насправді. Я досить довгий час пропрацював пропрацював в органах прокуратури, пропрацював слідчим і не одне кримінальну справу ще тоді, потім кримінальне провадження за фактами хабарництва, направляли до суду і отримували вироки. Я вам скажу більшість цих викривачів, так званих, вони давно існували. Це так звані сексоти або агенти. Іноді. Були... Торпеди їм казали. Да, торпеди. Іноді були комічні ситуації, коли кум написав на Кума заяву. Кум-бізнесмен, на кума чиновника, що той у нього вимагає кошти за вирішення питання побутового. Коли з'ясували, ну, мотиви ж були цікаві. Виявляється. Кума дуже сподобалась другому куму, на якого заяву написали. Ну, чинний міністр теперішнього кабінету Міністрів навіть сказав, що ви повинні написати донос швидше за вашого конкурента. Не, однозначно, однозначно. Але е, що виникає насправді? Насправді, кожен з цих викривачів також має певні свої від цього зиски. І надалі мав. Хтось хоче вирішити своє питання бізнесове, хтось хоче вирішити якесь питання пов'язане з виділенням землі. Йому співробітники правоохоронних органів тому сприяють. А як же провокація хабара? Це теж кримінальний злочин? А я вам скажу більше, що насправді затримання майже 99% затримань за хабарі, якщо не 99,9%, всі пов'язані з певною провокацією. Наше адвокатське об'єднання ми захищаємо багато людей. Це і судді навіть є, яких набув скрізь. Спочатку формується певна обставина. Під цю обставину відразу формується людина, яка іде і конкретно починає, намагається вирішити своє питання, пропонуючи відразу пропонуючи хабар. Тобто, тобто це чиста провокація. Чиста провокація, і тому е, говорити про те, що хтось від когось вимагає. Тобто, чим вони мотивують? Ну у нас надійшла оперативна інформація, що ця людина вимагає. Ну він же взяв, він взяв, але ж ви запропонували, він тому і взяв. Це не відбіляє до певної міри ну, в суспільстві Ну, чиновник віка. сам деколи створює умови, щоб по-інакшому ви не вирішити ну, зрозуміло, зрозуміло. Але е якщо ми говоримо також, як ви кажете, за чистоту, то ми маємо бути відвертими, що більшість так званих хабарів або зараз це отримання неправомірної вигоди, якраз спровоковано самими правоохоронними органами. Ну далеко не варто ходити. давайте пригадаємо агента Катерину. Загальновідома справа, де був, де звинуватили цілого народного депутата України. Звичайно, ця справа закінчилась великим пшиком. Але як працюють так звані антикорупційні органи, вони працюють дуже цікаво. Головна їхня мета спровокувати за допомогою агентів, за допомогою будь-кого. Потім вичленити в цій системі найбільш Людину слабку, угу. злам, затримати, як у справі Розенблата, зламати, це можна десятки справ таких навести, зламати самого слабкого, заставити його підписати угоду, запропонувавши йому ну ти ж не сядеш, ми ж все вирішимо, і потім, завдяки цій угоді, намагатися закріпити інших осіб. В принципі, там вже докази нікого, начебто, і не мали би цікавити. Ми подивимося, як зараз буде працювати новий антикорупційний суд, але перші враження моїх колег, які туди потрапили, поки що кажуть, що. Сумно. Сумно, тому що, на е, переконання адвокатів, однобічно, поки що судді дивляться на справу. Дивляться однобічно, не так, якби мав дивитись суддя незалежний арбітер, декому сторони мають доводити свою позицію. Змагальність сторін, правильно ви говорите, а чомусь судді себе почали е, в деякій мірі ототожнювати деякі е, з правоохоронцями і приставати до. От на їхню якраз у в мене в зв'язку з тим, в мене виникає таке питання закономірно, бо тому, що е, я теж мав е, негативний досвід спілкування з судовою системою, е, обвинувачення в особливо тяжкому е, злочині проти держави. 111 частина перша. Я ворог народу, ну, державна зрада» тепер називається. Так, от мене цікавить, якщо от такі Особливо це стосується політично-замовних таких справ, да, да, типу, да. На, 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 на якісь для якихось політичних вигод у торгах, так? От ми ж з вами розуміємо, що політично-замовні справи вони вирішуються тільки політично, юридично не можуть або затягуватися, або заганятися у безвихідь. Скажіть, будь ласка, якщо. Політично замовні справи існують. Це означає, що в нас немає незалежного, як ви кажете, арбітра незалежного судді. Тобто, мене цікавить, чи теоретично можуть реформи зробити суди по-справжньому незалежні, щоб суддя керувався виключно кримінально процесуальний кодекс, Кримінальний кодекс і там е присяга там, судді, ну я не знаю, як там точніше. Реально можна зробити е суди незалежні? Ви знаєте, е будь-яке рішення суду. Завжди залишає незадоволену сторону. Ну, зрозуміло, хтось, хтось виграв, програв. Хтось програв. Ми пам'ятаємо не юриста Луценка, який очолював прокуратуру, то тільки задовольняло рішення прокуратури, вони зразу казали: от ми отримали обвинувальний вирок. Тільки ми бачили в справі Кернеса, коли справа заходила в глухий кут, то всі 19 прокурорів заразились. Якоюсь хворобою. одночасно захворів хворобою. Задково, синдром є там. Називають по імені деяких лікарів, не буду зараз називати ці синдроми, да mm -hmm. але то був синдром там Луценка, можливо, бо суддя пішов в дорадчу кімнату і там їв дораду. Ну всі шуткували з цього приводу, але не варто забувати, що ми бачили і інші ситуації, коли прокуратура була незадоволена рішенням суду, і по суді зразу анонсували реєстрацію кримінального провадження, за начебто, неправосудне винесення. Це не коли винесе. Суд суддя власне, виконував с керувався свою, законом. законом, але коли прокуратура була незадоволена всім дуже хочеться мати незалежну судову систему. Під час передвиборчої кампанії нам всі про це обіцяють, нам всі говорять про те, що Ну, ось ось завтра це все настане, тільки ми дійдемо до влади. Але коли люди доходять до цієї влади, коли точка сидіння змінюється, починає змінюватися точка зору, тому що одна справа зустрітися зі своїм політичним опонентом, наприклад, у вас в ефірі, і довести свою точку зору для громадян. Іноді, коли не вистачає аргументів, що стається? Звичайно, треба взяти дубець і використати ту справу, яку ви, наприклад, на собі навели, хоча приклад на собі наводить, як то кажуть, не варто, краще не, не варто. ну. Є дуже багато справ Але, проти журналістів, проти ласка, проти Опонуйте, опонуйте. Якщо ви вважаєте, що Руслан Кацаба не правий, викличте його в ефір і хай доведіть перед людьми свою позицію. В чому є порушення закону? Воно відсутнє, відсутнє, але в чому вони вважають, що є порушення лише в одному: що людина мислить інакше, ніж має на думку влади мислити українець. Оце все до чого ми до призвели. Ну я ви все влучно говорите, але я би хотів, власне, щоб ми трошки зійшли на таку мову більш простішу, бо це дуже важливо, щоб нас зрозуміли всі, абсолютно всі глядачі. Тобто на більш простішу систему. бо і тому давайте я перейду в таку іпостась простого, такого середньостатистичного, пересічного е, обивательського такого, глядача. От я собі там попкорн і дивлюся якісь там програми. І для простого глядача це дуже важливо. Він не може зрозуміти на Буш, на Бу, Сапи, Мапи. От я би хотів, щоб ви, як фахівець, тим більше ви кандидат наук юридичних. Поясніть людям, оце брунькування е, правоохоронних, а як називаю владоохоронних органів антикорупційних, е, коли вони взаємопоборюють до другого, воно взагалі теоретично може сприяти боротьбі з корупцією? Це брунькування, коли з, мало того, що старілися структури, та ще й нових понад і вони тільки один одного підслуховують. Я вам скажу більше. Тоді відповім вам простою мовою О, власне, як пересічному обивателю, так. як ви кажете. Скажіть мені, будь ласка. Чи буде порядок у двох господарок на кухні? В няньок, дитя а якщо цих господарок на кухні три, а якщо їх чотири, а якщо їх п'ять, ну, буде великий. Да? Місце в буде. місце холодильнику Однозначно. Чому створюється багато так званих антикорупційних органів? Тому що головна мета насправді, це не боротьба з корупцією. Насправді ми побачили. Дуже часто, що коли ми з'ясовуємо і суспільству завдяки, до речі, не антикорупційним органам, а деяким журналістам, стає відомо про існування певних корупційних схем. Раптом виявляється, що за цією корупційною схемою стоїть Служба безпеки України або Служба бабла України. За цією корупційною схемою стоїть Нацполіція, за цією корупційною схемою стоїть там прокуратура, наприклад. Тобто, що про що йде мова? Що створення цих органів насправді призвело до того, що е кожна із груп впливу, ну ми не візьмемо mm -hmm. колишню владу при Порошенку. Там були різні групи впливу. Про це ні для кого не являється таємниця. Поголю, і так. кожна з груп впливу мала вплив на певний правоохоронний орган. І єдина мета цих правоохоронних органів була спробувати перерозпроділити потоки грошові на користь тої чи іншої групи впливу, або звестися докупи і намагатися перед там, папою, так званим, або попом довести, що ні-ні, оці взяли більше ніж вам донесли. Або ці взяли більше, ніж треба взяти, а ми ось, ось взяли і підрегулювали. Ви, пане Сергію, ви мене, от ви так гарно сказали абревіатуру Петро Олексійович е, Порошенко, як попа. Е, а ви знаєте, а я би хотів повернутися до того, що е, вияснилося, що ці ряд нових структур. Тих антикорупційних вони поставлені на вимогу, ну скажімо так, наших заокеанських кураторів. Так ну, ну можливо... наші заокеанські куратори втомились від клептоманії українських можновладців. Але ви погодьтеся, що набу сап. Це якби на їхню вимогу, це була вимога навіть МВФ, тих міжнародних валютних аферистів, Ну, які там ну назвемо їх не аферистами, назвемо їх там кредитори. Ну дивіться, я вам скажу більше: давайте простою мовою для наших глядачів. Ми ж не не лише. Маємо говорити про корупцію, а піднімати і більш болючі питання. Так от давайте скажемо прямо, що на Заході, якщо у вас є вільні кошти, ви несете їх в банк в Україні. Як це прийнято? Отримуєте відсотки. На Заході, якщо ви багато грошей принесли в банк, ви ще банку будете доплачувати за те, що банк ваші кошти просто зберігає. Тому коли нам дають кошти і кажуть, такий дешевий кредит взяли під 15% річних. Ну, там ще річних. за кордоном треба доказати законність набуття. Ні, цих. ми ж зараз не Говоримо про законність. Руслан, ми зараз маємо. Ну, про якщо Не ми розумів, говоримо про, да, про кредити, про те, ми маємо треба. розуміти, що за зберігання грошей. А ми беремо ці гроші, і ми ще й винні залишаємося заходу. Тобто, ну це дуже таке цікаве питання. Коли створювали ці всі антикорупційні органи, по-перше, це була боротьба з українськими клептоманами, які знаходились при владі, тому що ще кредит, знаєте. Коли голодного пса годують, там йому підкидують і ще навіть та кістка не встигає до, до полу долетити і розривають. То поки в Україні колись шуткували ще МВФ, тільки прийняв рішення про виділення Україні чергового траншу, а вже у всіх автосалонах самі дорогі останні іномарки були вже замовлені, бо скоро ж прийде кредит від МВФ. Звичайно, про це шуткували, звичайно, про це говорили. Але це чергове було заведення країни все більше, і більше у боргову яму, і але е ж е казалкинські куратори знали, що їх ті кредити розкрадуть. А я вам скажу просто: вони мало того, що знали, то ще й завдяки НАБУ і САП, можливо, хотіли зрозуміти, хто б взяв більше, що й вони могли мати відкат. Ні, ну навіщо? Я вам скажу, що навпаки для суспільства створюється і для певних інвесторів створюється, що давайте дамо Україні гроші, і, Ну інвестиційна ж привабливість має бути. А ефективність ну ефективність, вони тільки створені. Знаєте, як про три конверта. І... Ну, вали на попередника, обіцяй все виправити. Третій конверт готуйте конверти. <ривіт> готуй <триконверти. ривіт> Тому, на моє переконання, те, що зараз ми маємо, те, що зараз сталося, і створення так, Ми ще ж давайте не будемо забувати, зараз створили ще ДБР, почало вийшло <ривіт> на арену, служба безпеки не позбулася своїх. В нас поліції, ліквідували економічний так званий департамент. Так. По боротьбі з економічною злочинністю або там в сфері. що ну, там якась оцес, що колишня Податкова поліція вона все яким податкова чином Податкова поліція продовжує, да, продовжує працювати, її поки що продовжили на 4 місяці до створення е, фінансових, бюро фінансових. Це ж стільки на бізнесмена, виявляється, стільки є е, дійсно, як ви кажете, в семи е, няньок дитя без очей. Ні, е, є краще прислів'я. Добре нам в колгоспі жити. Один робить, сім лежить. Так і е, з цими правами. Правоохоронними органами їх багато створили, а толку кількість не перетворилась в якість. А навіть навпаки, завдяки так званим процедурам люстрації, які були проведені абсолютно бездумно, і єдиною їхньою результатом було те, що було порушено систему, в тому числі і правоохоронно. То ми отримали той результат, який маємо. Знаєте, Сергію просто ми давайте трошки знову трошки повернемося назад, бо тому що мені невдовзі треба буде їхати за океан, якраз у Сполучені Штати, і там, от я би хотів задати питання, і воно напевно вас теж моліє про так звану самостійність в лапках правоохоронної системи і судової системи. Це коли, скажімо. Бувший, ну там йде йдеться про Байдена, коли він казав, що я перепрошую, так він сказав, то я сказав того сукиного сина Шокіна звільнити, і вони звільнили до вечора. Я тепер, виявляється, Болтон приїжджав уже при новій владі для того, щоб узгодити кандидатуру нового генпрокурора Ребошапки. Тобто, оця несамостійність, яка залежить від заокеанського куратора, чи може взагалі посприяти тому, що ми, врешті-решт, будемо мати нормальну. Правоохорону, а не владоохоронну систему. Дуже ніхто не хоче втрачати важіль впливу на Україну. Мало того, ми можемо з вами згадати: от ви запитали, нам створили набу, так давайте ж тоді будемо згадувати той скандал, в якому було замішано набу в виборах Сполучених Штатів. коли... За так. Хантера Байдена, коли за Заборіс амбарну книгу, партії... а, амбарну, книгу партії Про амбарну книгу партії регіонів. І коли рибки в акваріумі чи, чи тоба. Там десь на Рівненщині на відпочинку було ну, озвучено, що, було, що було. Як, як круто ми втрутилися у вибори в Сполучених Штатах. Розумієте, Україну втягують в певний процес. І ми розуміємо, що е, на той момент е, і остання стенограма казала, що там була жіночка в, в Україні представляла інтереси Америки, але не дуже така гарна. Ну так м'яко ну. будемо цитувати е, е, <сіло> е, е, <сіло> да, е, розмову. Тому ми маємо розуміти одне: допоки українці будуть оглядатися, що нам кажуть зі Сходу, що нам кажуть із Заходу, може, що нам ще кажуть із Азії чи з Європи, допоки ми не визначимося з тим, що ми є народ, який сам може визначатися. Нам не потрібно. Ми звичайно, чому кажуть, тобто ми залежні начебто, від кредитів. Від кредитів я би не сказав, що ми настільки залежні, тому що в першу чергу багато Україна може дати для розвитку своєї країни, і нам не потрібні іноді зовнішні запозичення. Але якщо виникає питання, хлопці, ми вам не дамо грошей, якщо ви не призначите ту чи іншу людину, або ми вам не дамо грошей, якщо ви не будете створювати набу чи САП. І купляти їм носки по 300 гривень, то тоді ми вам не дамо чергового траншу. Почули вас. Нагадаю, з нами в ефірі адвокат, кандидат юридичних наук Сергій Войченко. Отже, в мене такі є вже зв'язку з тим природі, напрошуються питання, бо тому що то була одна злочинна панда. Потім друга злочинна панда, як називають свиноборонпром. Зараз прийшов Зеленський. Прийшов на популістичному бренді, тобто на політехнологічному фільмі Слуга народу, як ми вже потім збагнули. І врешті-решт такий має захмарний рейтинг навіть зараз. І, відповідно, швидше всього, що йому треба оті всі обіцянки, тясянки які він давав у вигляді боротьби з корупцією, треба поділити по галузях, бо кожна там є в медичній галузі своя корупція, в промисловості своя корупція, в освіті своя корупція. І треба, напевно, пакети антикорупційних реформ по галузях. Як ви ну, давайте таким чином, я можливо скептично ставитись, але чи вірите ви в. Щирість і намагань нової команди і нового президента Зеленського Володимира Олександровича побороти корупцію. Чи може просто йде бажання її очолити? Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. І останнє звернення Зеленського показало його бажання. Він, як будь-яка нормальна людина, дивіться, будь-який нормальний українець проти корупції. Але в разі чого хоче, щоб Кумпорішав. Глибинна фраза: Володимир Олександрович, як будь-яка нормальна людина, він проти корупції. В нього це абсолютно нормальна реакція, тим паче не варто забувати, що він не є акціонером війни. Він не є е, власником великих промислових І мені здається, він хоче зайти в історію Гонорова. Він хоче так війти в історію, як людина, яка щось змінювала. Але що ми побачили натомість? Він виходить в ефір, він звертається до українців, а внизу керівництво НАБУ та САП просто що робить? Зводить на нівець ініціативи президента. Каже, ви там послухали? Уже інтернет-мемів з цього приводу є просто те, казали, вам сказав. Іграє свого короля. Да. Хто вам сказав сюди телефонувати? Да, Пам'ятаєте, ці меми? На місцях почали просто не виконувати те, що говорить президент. Тобто саботаж? Повний саботаж. І це в чергове довело необхідність, на моє переконання. І зміни набу, і зміни САП. І можливо навіть перегляд кадрової політики, тому що ми розуміємо з вами, що можна змінити перших керівників, можна змінити керівників офісу прокурора, можна змінити навіть прокурорів областей. Але ви людина досвідчена, ви працювали також на державній службі, і ви розумієте, що багато залежить від вас як від керівника. Від вашого відношення і від вашого ставлення багато залежить від керівника вищого рівня, тому що є декілька рівнів. Корупція це взагалі мистецтво. Насправді ну, в Україні корупції нема. Є тупе, безмозгле казнократство і хабарництво. Некрасиво крадуть. Не вміють. Корупція. Ну насправді давайте подивимося. Ну, не ну, можна віртонічно. Ну, я з вами. Так, а у нас є ну наскільки це треба бути ідіотом, щоб прийти, прийшла людина і сказати: дай мені. За вирішення цього питання, скільки то грошей. Де тут корупція? Це ж ідіотізм. Де можна називати свиноборонпром корупцією? Да це звичайне казнократство. Яка там корупція? він там не Ну, пахне в народі навіть. воно поєднується. Ну, зрозуміло, поєднюється поняття, але ж ми маємо називати речі своїми іменами. Тому. В першу чергу буде залежати від того, як на місцях буде підтримана ініціатива президента. Якщо вона буде так же саботуватися, як і вона була просаботована на набу, тобто в одну хвилину люди подивилися. Тобто, ага, президент сказав, куди можна звернутися. Бо виявляється, яка ситуація? Ви приходите в набу, кажете, я хочу поскаржитись. Сидить скучаючий детектив з таким же скучаючим 500 прокурором. скучаю. 500 і каже: дядьку, вам не сюди, вам в СБУ. Ви на всіх емоціях їдете на Володимирську. Спробуйте, спробуйте попасти ще в відділ звернення громадян. Можете взяти камеру, туда. Туди ходив, писав Там заяву, такий то же то сидить з таким же обличчям. Що ти сюди прийшов? Що ти мішаєш нам працювати? Ми робимо важливу державну роботу, а ти со своєю корупцією. Іди. В прокуратуру приходиш в прокуратуру, там треба вистояти на Різницькій. Кажуть, сьогодні неприйомний день, уже закінчився, приходь завтра. Прийшов. Це ми говоримо, прийшов. Це не питання не до нас, це до ДБР. Пішов до ДБР, кажуть: ви йдіть в поліцію. Пішов в поліцію, поліція подивилась, каже: Ні-ні, це треба йти в набу. А, або в САП, або в спеціалізованій. І коло замикається. Тобто, отак. От Будуть ініціативи президента поки що розбиватись на місцях. Чому? Тому що багато старих керівників залишилося. На своїх місцях і вони не хочуть, щоб ця процедура, тому що якщо завтра зникне корупція, хто ж буде утримувати Набу, САП саме існування ну, чому в них дуже розкішне державне фінансування? Так, от я ж про що говорю завдяки корупції вони існують. Корупція перетворилася в спосіб існування багатьох правоохоронних вадує. органів. Тобто вони не то що проти, вони за. кажуть, бізнесмен кажуть, тема. І в темі, і в долі. Так, так, так. Пане Сергію, бачите, щоб нам, нас не звинувачили в критиканстві, що ми критикуємо. критикуємо я, завжди, я завжди гостям, які, ви в даній ситуації, е, експерт. Е, серйозний експерт в юриспруденції. І м, я хотів би вам задати таке питання. От кандидат наук, досвідчений адвокат. Колись Підпрацювали, маєте хороший стаж роботи в прокуратурі, слідчим прокуратури. І тут ви на посаді. Ваші 3-5 кроків, от ви на посаді, наприклад, генерального прокурора. Отак, от якщо можна лапідарно, там, 1, 2, 3, 4, 5. Бо тому що критикувати, а нічого не пропонувати, ну це ж не наш стиль. Звичайно, перше це необхідність повного кадрового оновлення і формування команди саме за рахунок людей, які дійсно є однодумцями. І це я сподіваюся, таки нова команда буде намагатися робити, які будуть однодумцями, а не думати як всім потрібно. Тут є різні речі. Друге, це звичайно. Приклад на собі показати, тому що ми бачили, що 5 років Україною керував Барига, який не міг продати бізнес. А у нас заборонено займати бізнес посаду. ну, займатись бізнесом. Чу ну каже, було невигідно все продавати державне було вигідно, і який цинізм бізнес... якраз в час да. іловайської трагедії він якраз як ще там панамський на, на, да. на панамське так Ошари. третє питання. Це в першу чергу можливість розширення деяких повноважень органів прокуратури, зокрема. І повернення функцій, які були відібрані від органів прокуратури, це можливо повернення в деякій мірі загального нагляду, але е, в першу чергу це має сам керівник визначати. Тобто, повірте, на кожних місцях, на кожних місцях, якщо ти маєш команду однодумців, які дійсно е, з тобою готові пройти цей певний складний шлях. То е, ти можеш на, на цих це ну, мене насторожує що ви говорите про особисті якості. Мені здається, що якраз а, то, треба, щоб нівелювати особистий підхід керуватися законом. Може Закони у нас насправді досить непогані. Ну. Виконання шкутельгає. Як в старій народній касі, гарна була качечка, тільки кривенька на одну ножку залишалась. Розумієте? Так само і тут. І е, ми маємо таку ж саму ситуацію. Наступне, це е, робота безпосередньо повернення прокуратурі тих функцій координаційних, їх, про які зараз говорить новий генеральний прокурор, і це дійсно правильно. Ну і звичайно, це підтримка. Я би просив, як генеральний прокурор, підтримки саме президента в тих починаннях, які є, тому що щоб не сталася така ситуація, що коли ти заходиш і починаєш говорити, що тут крадуть, або тут іде розкрадання державного бюджету, то відразу хтось біжить до президента, А спокуса, а незалежність прокуратури. Що ну наприклад може бути спокусов президента, перепрошую вирішити прийняти якусь сторону, а прокуратура теж керується кримінальним кримінально-процесуальним кодексом і кримінальним кодексом? кримінально-процесуальним кодексом і кримінальним кодексом прокуратура обов'язково керується і вона керується ще й багато іншими законодавчими а, причому актами. А при чому тоді до президента? А президент може в тому числі і не впливати саме на прокуратуру, саме щоб не було впливу. Ага, щоб не вплив. Щоб не було впливу на прокуратуру. Погоджую, щоб не так. говорити, як свого часу казав У. Луценко, ну кум до кума по своє. Да ми ж розуміли, що Луценко був поставлений не для того, щоб боротися, а для того, щоб не допускати виявлення фактів, пов'язаних з Порошенком. Певних, і лише зараз там певні речі починають проявлятися зі звільненням матіоса. Взагалі, дуже цікавий пласт питань піднімається. Виявляється військова прокуратура, також наскільки боролася, скільки деякі речі покривала. Дякую. Дякую за такі обширні змістовні відповіді. Нагадаю, це була програма Прайм Аналітика. Я її ведучий Руслан Коцаба. З нами у студії був вшанований юрист, наш гість Сергій Войченко, адвокат, голова адвокатського об'єднання, кандидат юридичних наук. Сподіваюся, до наступної зустрічі. Побачимося.